Росія причетна до захоплення літака Ryanair в Білорусі. Тамтешня влада на це б не наважилася без консультацій з Москвою, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг британському телеканалу Sky News. Він не має сумніву, що причиною посадки борту була саме спроба затримати співзасновника опозиційного до Лукашенка медіа Нєхта Романа Протасевича та його дівчини Софії Сапєгі. Будь-які інші версії самопроголошеного уряду не ґрунтуються на фактах, каже Столтенберг. Думаю, вони мали це сказати, бо ми знаємо, які тісні стосунки Росії та Білорусі. Тому і важко повірити, що режим міг щось таке зробити без узгодження з Росією. Рейс Афіни-Вільнюс, погрожуючи винищувачем, посадили в Мінську минулої неділі через нібито повідомлення про мінування. Насправді ж затримали опозиційних журналістів Романа Протасевича та Софію Сапєгу. Євросоюз та Україна запровадили проти білоруського режиму низку обмежень. Серед іншого, це стосується заборони на польоти до Білорусі та прийом тамтешніх літаків на литовищах ЄС та України.